Друзі, ми повертаємося в цю студію вже в компанії наших чудових гостей. Художній керівник проєкту «Новорічна феєрія» Сергій Жиган. Доброго ранку. Доброго. І наші гості, дресирувальники, артисти цирку, я так розумію, брати. Так. Брати Давіо та Корадо Тоні. Доброго ранку. Good morning. Good morning. Добре утро. Мультинаціональне спілкування розпочалося навіть ще до гостьової, ще під час рубрики, тому що у нас тут італійська, англійська, українська, російська, всі мови перемішалися, і ми намагаємося знайти спільну мову. На англо-італійській буде з нашими гостями спілкуватися Аня. Я ж українською задам питання Сергію. Скільки часу буде цирк Обзо в нашому місті і чого від старт вже пройшов? Старт вже почався 19 числа на Миколая. Ми вже розпочали свої вистави і будемо всі новорічні свята. Аж до Василя, будемо так казати. А, тобто, чи до Миланки? І до Миланки також. Добре. Якщо для чоловіків, то для, до Миланки, якщо для дівчат, то 13 до Василя. І 14, так. Тому ми розуміємо один одного. Чого очікувати для тих, хто ще не був протягом тижня цього у вас? Чого очікувати? Новорічну феєрію? Від цирку Кобзо. Слушайте, можна я зроблю, от, не знаю, для вас, для себе? Я чоловік такий малоемоціональний, правда ж? Я хочу сказати, що єдинственний цирк, який викликає у мене желання пойти на представлення, це Кобзо. Я видел, як ви ставили вот свой шатер, и как это все сейчас красиво, когда уже все стоит. На самом деле я горю желанием пойти, и всем, ребята, советую пойти и посмотреть. 100% уверен, не был, но 100% уверен, что это будет замечательная феерия. Ну, я думаю, вы меня не подведете. Как минимум, что я об этом говорю на наш весь город и на нашу всю область. Я могу сказать, все, кто придут к нам на представление, получат просто море удовольствия и уйдут с отличным настроением после нашего представления. А расскажите про вашу новорічну феерію, что там будут за номеры, что можно будет побачити? Ну, изюминкой нашей новорічної феерії це є брати Тоні. Вони дресувальники, вони дресують тварин, слонів, тигрів. Також у нас є бізони, кенгуру, верблюди, зебри, страуси. Це їхня, ну це не їхня, це наша ізюминка вистави. Дуже хотілося побачити на манежі, то це. Що хотілося б? Чому ви слона з собою? Собою не знаю. Чому слона до нас? Він не вліз до нас в машину. А, Таврія переміщається. Да. До речі, мені ось розповідали, що кілька років тому до цієї студії привели маленького лева, я не знаю, левеня, це повинно було бути, але воно було достатньо велике. Навіть у нас була така історія, що одна з ведучих, вона так злякалася, що сіла на руки іншому ведучому, коли лев пішов на неї. Тому я дійсно випрыгнула на диван, поэтому було дуже весело. Так, ну слушайте, гості у нас сумують. Да, как, ну они все ничего не понимают, поэтому подумаешь. Is this your first time you're visiting Ukraine? Yes. First time, and what is your impression? Тепер ти для нас перейди. Я буду перекладати. Так, запитуючи перший раз, кажуть, що так. Кажуть, що Україна їм подобається. Поки більше нічого не кажуть. У нас одне питання до італійців. Як вам наші жінки? What do you think about Ukrainian women? Women. Perfetto. Perfetto. Я чомусь таки думала, пішли. Ми тут зайві. Ну, насправді, чисто професійне питання від мене, як від чоловіка, Аня перекладе, для того, щоб потім не перекладати телеглядачам. Коли потрібно приходити в справу дресирувальника? Це, я так розумію, це така спадкова штука, сімейна штука, і ви, напевно, з дитинства з тваринами. Скільки потрібно часу, щоб знайти спільну мову з тваринами? When did you become a dresser? And is your father or maybe somebody in your family yes. was a dresser too? Yes. And this profession is came to you from one of your family. And що ти ще запитував? Скільки часу потрібно? Він не знає, що ти сказав. Так собі перетинаєш. Скільки часу потрібно, щоб знайти спільну мову? And what time do you need to find a common sense with animals and to, I don't know, make animals love you and behave in the way you want? Okay. My family is 5 generations. We work in the circus. My father, my grandfather,
П'ять поколінь працювали, так, батько, дідусь. До 1872 року їхня династія вже працює. Ну, Сережа все спросить. Dressing animals. My father is very famous in Italy. We do it actor with the cinema, Cinecittà, with Fellini, we work in the very famous. Його батько працював разом з маестро Феллини. Дуже відомий в Італії. Так, він його збрасував, чи ні? In Italy. Звісно, понятно. All my family is work with animals. My brother вся, and вся сім'я працювала так з тваринами. We work with animals. I work with tiger, lion. Він особисто працює з тиграми. My brother work with elephant. А брат працює зі слонами. We work with animals with love, of course. But I think the people, when you see this transmission, if you want to see this circus, because it's very important for the see the animal live for the children, for the family. Live inside the ring. Він каже, щоб так, приходьте до цирку, тому що дуже важливо, особливо для дітей, поспілкуватися вживу з тваринами, побачити їх, їм це буде дуже цікаво. Интересно, вот у нас есть два тюленя, он бы смог их... Я не знаю, как тюлень. These two guys, it's the sea lion, you know? Yes. You give me one the fish. Давайте рибу, і вона вас швидко прийде. They don't want to be dressed. They are very bad behaved men. But you give me big fish. After you walk. Oh, yeah. Yes. I am big fish. Я кажу, що ви не хочете, щоб вас дресирували, ви взагалі дуже погано поводитесь. Він каже, що він вам дасть велику рибу, і ви тоді будете Ні, треба сказати, що велика риба здесь я. Я цього не буду перекладати. Хорошо. Насправді, I am. Насправді, чи склад, в чому основна складність дресури? Можливо, Сергій відповість. Складність дресури – це знайти порозуміння між тваринами. У кожної тварини є свій характер. І от, наприклад, Даві працює з тиграми. Тигри з ним живуть з двохмісячного віку. Він шукає їхні навики, ну, природні. Він смотрить, слідить за ними, так? Да? Природні, так. Да. Він ну, не б'є їх палками, да, не заставляє лізти на тумбу. Він дивиться, як цей тигр робиться, і з цього вже починає робити номер. У нас есть, просто вы не знаете, у нас есть рубрика, нас приходит тренировать здесь тренер прямо сюда, вот ей бы все это услышать, потому что она нас бьет палками. Ага, то есть она уже знает, как работать с тюленями. Как работать с тюленями, да. И без рыбы, кстати, это пытается делать. Надо ей подсказать. С цукарками, причем она сама. Смотри на меня, конечно, с цукарками. Скільки готувалася феєрія? Для того, щоб от вона була і постала в такому вигляді, в якому зараз її можуть бачити кропивницькі глядачі, чи це все ж таки є програма, зібрана з номерів з інших програм? Скажімо так, з березня місяця цього року ми почали гастролі по Україні. І на протязі всього цього часу ми відбирали найкращі номери для новорічної феєрії. А, тобто нам повезло, тому що тільки у нас, в нашому місті буде номер, да? Да. Он же один гастролює цирк, ні? У вас не так, як «Ласковий май», или так? Почти як «Ласковий май», да. Тільки лучше. В даний момент зараз в Україні працює три проекти цирка «Кобзон». Два із них знаходяться в Києві. Це програма «Цирк рекордів», там зібрані самі екстремальні номера. І, господи, «Ангели цирка» – теж фішемебельна програма, будемо говорити. Артисти цирка «Дюсселей» в ній працюють. Угу. Ну і наша програма «Новорічна феєрія». Здесь зібрані найінтересніші номера з животними. Угу. До речі, цікаво, а їм ніколи не було, наприклад, страшно працювати? Weren't you afraid of working with animal at least once in your life? Maybe you was afraid or no? No, not afraid. I'm not afraid because this is for me is normal. I know this my animals. I'm not afraid for work. But you can't predict the behavior of animal, or you can? No. When I go inside the ring. For me is my life. Mm-hmm. It's not afraid because I don't think so. Mm-hmm.
Ну, я запитала, власне, чи він колись він був взагалі, ну, чи не було йому страшно хоча б раз в житті, там, наприклад, працювати з тваринами, він каже, що для нього це взагалі норма. Я кажу, що ну ти ж не можеш передбачити, як тварина себе буде поводити. А ви вже на ти перейшли з ним, да? Ну, я понял. Ну, що... Але в англійській мові немає ви і ти, тому ми з ним вже давно перейшли на ти. Он добавив тільки те, що він більше боїться тут, на телевидении, чим в клітці з тим. Так, ну він каже, що я заходжу до клітки і це моє життя просто. Все, це моє. Ми теж так. Ми теж з нею боїмося на роботу. До Корадо у мене питання, чи є якісь особливості в роботі зі слонами, чи не поводять вони себе капризно, тому що наші природні умови не відповідають. Сергій, ви зможете дати італійською приклад? Я перекладу англійською, а далі запитаю вже італійською. The question for Corrado about the elephants. How they feel in Ukraine? It's different weather, yeah? What Corrado think about the elephants? They feel different. No, the elephant is... Corrado. Corrado. Speak in Italiano, after. Deve dire che le cose vanno sempre in questa maniera, sì. In cui tutto è più semplice, allora. E poi dopo si risolve sempre con una certa parsimonia. Ok, allora, the weather here is more cold. Погода зараз холодна. But inside the tent with the elephant live is heater. All heater, no? Batteria. For all heater. For all 24 hour heater is working. Because elephant, not possible, the temperature not put down 10. When it's okay, but the elephant is good because слонам побачив, що все одно. Обігріватель і температура ниже 10 градусів не опускається. Слони настільки вже професіонали, що в общем-то їм працювати хорошо. Для слонів це їхня життя. Вони всю життя в цирку. Їм how old is elephant? Is 45 years. 45 років слонам. Ті, які прийдуть 45 років. Молоденький. Почти я, да, это почти я. Ну, то есть, да. Слушайте, а сколько живут слоны? В природе до 60 лет, а в неволе до 80, потому что... А, серьезно? О, то есть как раз сейчас они в расцвете, в полном расцвете сил. У них, да, сейчас в полном расцвете сил, они готовы показать свое мастерство. Слушайте, супер вообще. Так, и еще одно финальное питание для того, чтобы не выникало уже потом, после этого гостевого майданчика, жодних питань до нас, как до ведущих. Коли... Де, я знаю, це біля епіцентру, розумію, на 101-му мікрорайоні. В який час розпочинаються вистави? О 6-й годині вечора, в будні дні, субота, неділя, о 3-й годині. Одне виступлення в день? Так. І воно досить тривале? Воно йде 2,5 години з антрактом. Повноцінна вистава. Друзі, ми вас всіх запрошуємо. Я думаю, скажу, що Сергій щось скаже, да? Якщо не хочете щось сказати такое, людям, щоб ви приходили. Ну, що-небудь там, ми мороженое роздаємо безплатно. Чекаємо на всіх, приходьте до нас. У нас дуже цікаво. Для дітей ми маємо ще виставки. Це як виставка супергероїв, виставка «Веселий діліжанс», «Тераріум». Там можна побачити екзотичних тварин, сфотографуватися. Тобто приходити можна точно раніше, ніж там, за час до виступлення? За годину, за дві для дітей маємо чим займатися. Ребята, ну, що сказати? Надо йти, тому що це на самом деле цікаво. Приходите, чекаємо вас всіх. Є провести час, замечательно. Паш. Для дітей взагалі це чудово. Це, конечно, дуже, это супер праздник, гарна, тем более, что еще, сейчас начинаются каникулы, если никто никуда не уезжает, ходите, хотя бы ходить в террариум, не только же, да, здесь его наблюдать. Да, Паш. Величезный дяк, у нас сьогодні в гостях був художній керівник проекту «Новорічна феєрія» цирку Кобзов Сергій Жиган, а також артисти цирку «Дресирувальники», брати Давіо та Корадо Тоні. Величезне дякую, грації. Не перемикайте. Грації мільне. Грації. Грації мільне. Чекаємо на всіх. Дякуємо, маленьке.